Дійсно, приходить процес, коли під час штормів, які у нас штормують в осінньо-зимній період, происходить природний процес розмиву пляжового матеріалу. Тому на теперішній час ми наблюдаємо цю картину. Зазвичай під час закінчення штормів осінньо-зимових происходить процес возвращення на територію пляжів цього пляжного матеріалу. Тобто на весну цей пляжний матеріал буде повернуто природним процесом на територію пляжів. У 2007 році був намитий пляжі міста за рахунок бюджету, за кошти, які були, так сказати, отримані за шкідливі наслідки судна, якого вилило речовину в узбережжя. І тому було прийнято рішення відновити площі пляжів до нормативної. Дійсно було намито. І на сьогодні, в принципі, пляжі міста знаходяться в задовільному стані, працюють процеси природні, але вони ж повертаються, що пляжний матеріал нікуди не дівається. Він захищається волноломом, який знаходиться також в акваторії пляжів. Якась частина пляжів втрачається в тому плані, що це природний процес. І повертання дійсно повинно бути, і приймалося якісь рішення стосовно, може, річного поповнення пляжів, але це бюджетні кошти, які заздалегідь не вистачає. І тому все ж таки ми сподіваємося, що природа к нам повернеться, так сказати, обличчям і поверне цю піщану масу на пляжі. А ми вже зі своєї руки будемо стежити, слідити. Кожен рік проводиться, так сказати, проміри надводної частини пляжів, тобто спостерігається, розробляється відповідна документація, яка надається отчети і звіти, і ми стежимо за тим рівнем стосовно возврату пляжового матеріалу. Процес вимивання десь 20-25% від общої площі пляжів, але в той же час повертається майже вся її змита частина.